Для тих, хто пройшов повний курс вакцинації від коронавірусу, вже почали виплачувати заохочувальні 1000 гривень, витратити які можна на книжки, кіно, театри, концерти, подорожі або спорт, а також ліки, якщо вам більше 60 років. Для славутичан, які обрали для себе спорт, маємо приємну новину. Ви можете витратити ці кошти у Славутичі, сплативши за послуги комунального підприємства Управління фізичної культури, спорту та туризму. Ви вже можете витратити свою 1000 гривень у ФОЦі «Богатир», який знаходиться в Білгородському кварталі, та у будівлі басейну «Лазурний» в тренажерній залі або в спортивній залі. Ви можете відвідувати ці наші спортивні споруди з 8 ранку до 10 вечора. ФОК «Богатир» працює з 8 ранку до 9 вечора. Попередній запис не потрібен. Розрахуватися можна за допомогою телефону, або якщо вже банки видають фізичні картки, то в принципі і фізичною карткою. На жаль, ми ще очікуємо термінали в Олімпійці та у Тбіліський ФОК, тому що банки фізично не справляються надати нам сам термінал фізично, тому ми ще очікуємо. Я так думаю, що в лютому ми 100% їх отримаємо. Якщо буде актуально, то будемо далі встановлювати термінали і на інші наші об'єкти для того, щоб було комфортно і зручно розраховуватися за наші послуги. На жаль, тимчасово не працює басейн «Лазурний», але тому є певні технічні причини. Наразі призупинено роботу басейну «Лазурний» тимчасово. 21 січня відбулося тріщиноутворення, декілька тріщиноутворень по стіні, тому було прийнято рішення призупинити басейн. Був запит на експертизу до технічного експерта в місто Чернігів, він вже нас відвідав, технічний звіт він вже нам надіслав. У технічному звіті зазначається, що відбувається просідання ґрунту. От будівля басейну вже експлуатується більше 30 років, тому основна усадка цієї будівлі вже відбулася. Тобто є якісь фактори, які впливають, зовнішні фактори, які впливають на просідання в даний час. Рекомендацією було звернутися до водоканалу та тепломереж комунальних підприємств міста Славутича для того, щоб вони провели ревізії своїх зовнішніх мереж. 1 лютого ревізія була вже виконана даними комунальними підприємствами, порушень не виявлено. Причиною просідання на сьогоднішній день можуть бути наслідки, які були у 2018 році. Тобто там було підмивання фундаменту, прорив системи опалення, виливання води у підвал, і це може бути ще історія з 2018 року. Тому наступним нашим кроком буде це розробка проєктної документації для того, щоб ми усунули якісь дефекти, які є на сьогоднішній день, посилили конструкції. В цілому заключення про те, що основні конструкції можна використовувати, ремонту підлягають і подальша експлуатація можлива. Лише після проведення заходів. Ще один фізкультурний об'єкт ФОК «Динамовець» в Сталінському кварталі призупинив свою роботу через аварійний стан. Тож ми поцікавились, яка подальша доля цього об'єкту та інтерактивної стіни скеледрому, що була реалізована в рамках програми бюджету участі. Талінський ФОК в нас зачинений, є проблеми з покрівлею. Ці проблеми потрібно вирішувати кардинально, тобто повністю робити проєктну документацію, перероблювати дах. Знаходиться він зараз в аварійному стані, у нас також експертиза була влітку. За висновками експертизи він експлуатуватись далі не може.
Так, там було встановлено за програмою бюджет участі скеледром, який активно використовувався. Наразі він там і знаходиться, ми його законсервували. Перенесення його ми розглядали або у Київський ФОК «Олімп», або у Тбіліський ФОК «Грація». Але наразі це неможливо, тому що, перше, своїми силами ми це зробити не можемо, тому що компанія, яка встановлювала даний скеледром, вона не залишила нам схем. Там річ в тому, що це не просто скеледром, да? Він там іде інтерактивний скеледром з електричним обладнанням, яке знаходиться за самим скеледромом. От підключення цього електричного обладнання, ну, це також, ну, дуже важливо. Це по-перше. По-друге, демонтаж цієї конструкції, він нашкодить, якщо буде переїжджати з місця на місце, на саму конструктивність, тому ми зідзвонювалися з компанією, яка встановлювала, вони нам запропонували надати такі послуги демонтажу. Послуги їхньої компанії стоять 150 тисяч гривень. Тому на даний час ми не в змозі його перевести в інше місце. Тому було вирішено, що ми його консервуємо поки що, да. І чекаємо на реконструкцію, ремонт Талінського ФОКу. Спорт та фізичні вправи можуть замінити чимало ліків. А тренажерні зали нашого міста вже чекають на вас. Займайтеся спортом і будьте здорові!